Доброго дня! Літо – пора відпусток та оздоровлення. І навіть у час війни в державі громадяни намагаються не прогавити можливість відпочити. Бо навіть більше квапляться жити. Бо ніхто не певен у стабільному, заможному, а головне – мирному завтра. Але життя продовжується, літо збігає, і сьогоднішня наша програма про відпочинок у наших селах. Який підійде всім, у кого гаманці не вирізняються товщиною, хто цінує тишу та любить природу. Бо саме такий вид туризму уже доволі розповсюджений на Хмельниччині. І займаються ним звичайні сільські люди. Хоча ні, не звичайні, а рішучі та ініціативні. Бо без цих рис вони нічого б не досягли. А розпочнемо ми з садиби в селі Сокіл Кам'янець-Подільського району, де все починалося доволі кумедно. Сільська бібліотекар Людмила уже з гумором згадує, як в нашій області з'явилася думка розвивати зелений туризм, про який ніхто ще 10 літ тому нічого не знав. Але вказівка від районної влади надійшла чітка – сільському туризму бути. І Людмилі у майже наказовій формі настійно порадили відкрити садибу, бо в подружжя Сіркізюк була чи не найновіша хата в Соколі. Сьогодні колишній бібліотекар без усмішки того періоду не згадує. А тоді їй було не до жартів. І з чого починати? За що найперше братися? І що воно взагалі таке, той зелений туризм, господарі й гадки не мали. Тому заходилися хазяйнувати на власний розсуд. Було це більше 10 років тому, і тепер садиба сіркізуків знана серед любителів сільського відпочинку. Проте жінка зізнається, за це десятиліття довелося зазнати всього. Проте задля поставленої мети господарі були готові на жертви. Які жертви, скажете ви, і помилитися, приймати в себе навіть десяток людей із різними вдачами, уподобаннями та претензіями до сервісу – не надто вдячна справа. Людмила каже, треба любити людей, які б вони не були, бо привітність господарів уже півсправи. Це заважко, тому що приходиться дуже вранці вставати, щоб спіти до 8 години вже сніданок приготувати, щоб вже все було чистенько, гарно. І пізно приходиться і лягати, і в кожного свої сподобання, кожного є свої побажання. І треба людям, як у нас кажуть, і догодити, і приділити увагу, тому щоб люди відчували, що вони тут не зайві, що їх тут хочуть бачити. І так старатися робити, щоб люди хотіли сюди приїжджати. Це, знаєте, вже привикла до всяких людей, тому що люди, всі люди інтересні. Всіма людьми інтересно спілкуватися. Кожен щось розказує про свій край, про свою місцину, де народився. І мені подобається спілкуватися з новими людьми. І завжди ми з людьми стараємося. І вже як розстаємося, то як лучші друзі. І люди телефонують, потім запитують, як наше здоров'я, чи ми працюємо, чи можна ще до нас приїхати. Давніх друзів у сіркізуків уже є чимало. Відколи ж з'явився інтернет та можливість рекламувати свій бізнес у мережі, коло друзів стало ширшим. Головне ж у такому бізнесі – враховувати побажання та зауваження гостей. Саме вони – головні особи. І для їхнього комфортного відпочинку господарі й старанно працюють. Адже за ці гроші, зароблені влітку, родина живе решту року. І не шкодує, що взялася за таку справу. Хоча ще 11 років тому господарі б над такою думкою лише посміялися. Це все вийшло само собою, якби спонтанно. Спочатку ми не планували займатися цим бізнесом. Це просто наш був будинок і наш садок. Але коли вже була змога зайнятися і коли нам сподобалось, ми вирішили, що ми можемо цей садок відвести для людей, зробити такий затишок, побудувати ще один будиночок дерев'яний, такий колоритний, і щоб він був літній. І вже садок тоді почали оформляти, то якусь лавочку, то якусь бісідочку, щоб було гарно, затишно, щоб було де посидіти, де відпочити. А так поступово, то для дітей басейн, потім бачимо, дітям хочеться і пісочку, значить вже пісочниця. І так поступово, і ми зробили собі такий куточок у своїм садові. Но спочатку це не планувалося під туризм чи під якийсь бізнес. Це все своє. Час, коли в Україні за порадою неурядових іноземних громадських організацій заходилися робити перші кроки в напрямку розвитку зеленого туризму, можна назвати порою певної розгубленості.
Кому потрібен такий відпочинок? Хто їхатиме розбитими дорогами в сільську місцевість, де побутові умови зовсім не порівняєш із міськими? І яка господиня здатна догодити міським панянкам, котрі звикли до розваг, комфорту, завжди на дієті, чи міським дітям, яких нічим не здивуєш? Усі ці сумніви були і у пані Лідії із Грицева Шепетівського району, яка тепер проводить майстер-класи для колег. Таких приватних садиб для сільського зеленого туризму в Грицеві вже є кілька. Привітна господиня запевняє, на різдвяні свята та в теплу пору року всіх бажаючих відпочити в неї прийняти не може. Здебільшого це українці, містяни та всі загалом жителі Сходу приїздять за чистим повітрям, тишою, гостинністю та смачною українською кухнею. В основному це вареники, не просто вареники, а парад вареників. Це, тобто, є різновидність вареників, ще можна шкварками, сметаною, з домашнім маслом. В другу чергу всі люблять деруни. Якби це стояти на кухні і цілий день жарити, чи це сніданок, чи обід, без різниці, будуть їсти деруни і борщ. Теж борщ готуємо один день червоний, другий день зелений, тобто є і капусняк, і розсольник. Стараємося і намагаємося показати нашим українським відвідувачам, що українська страва – це найсмачніше. Господиня цієї агроосели, мабуть, перша людина в Грицеві, яка в зрілому віці вирішила ризикнути та розпочати бізнес із нуля. Не з доброго життя, а якраз навпаки. Я про це ніколи не забудуся, тому що це були дуже важкі роки, коли саме така перебудова і безробіття в основному. І мені теж довелося піти з роботи, тому що все тоді на той час позакривалося. І стояло питання, як жити далі. Дуже було важко, дуже важко, тому що, перш за все, не було ніякого навчання. А починати, якщо не знаєш, і починаєш, і стаєш на граблі, і б'єш себе по лобі, і вискакають кожний раз нові-нові гулі, і не знаєш, що робити далі, це було важко. Але нічого, все пройшли. Жінка розповідає, колись запропонована кластерна модель розвитку сільського зеленого туризму – саме те, що треба. І в Грицеві вона діє, можливо, за рахуванням місцевого менталітету і колориту, але це так. Коли до пані Лідії приїздять гості, такі ж задіяні до розвитку туризму люди пропонують свої послуги – рибалку, випічку, масаж, тихе полювання в ліс по гриби чи ягоди. Тому що будь-якій людині, яка дуже цінує тишу, може стати нудно на відпочинку. А одна господиня забезпечити такі різносторонні розваги не може. У селі своїх батьків колишні кам'янчани також заходилися розвивати такий бізнес. Щоправда, до жодного кластеру вони так і не пристали, але, запевняють, гості в них не нудьгують. Село Фурманівка. Саме тут оселилися Петро та Жанна Брелі. Нетипові для села жителі, адже перебралося подружжя в сільську місцину з міста, де жили довго і щасливо, і не менш успішно працювали на одному з заводів. Аж доки перед працівниками не зачинилися двері підприємства. Інженери подалися на свою ділянку, де мріяли збудувати дачу для себе. Та вчасно дійшли висновку – розпочнуть власну справу в новій для себе сфері – сільському туризмі. У пригоді стала і технічна освіта, і раціоналізаторські здібності, і вміння майструвати та фантазувати. Усе, що є в великій садибі Брелів, вони сконструювали і виготовили самі. І не дарма колись глава родини отримав на заводі високу нагороду як винахідник та раціоналізатор, бо в його царині все дивує. Приміром, отой дерев'яний млин, який я вважала бутафорією задля естетики. Насправді це високотехнологічна інженерна споруда, навіть цілий комплекс. Водяний млин крутить у печі шампури з м'ясом чи рибою, а повітряний – жорна, де з кукурудзи мелять борошно для мамалигу.
Увечері все це світиться. Господар використовує, до речі, для цього енергію сонця. Прогресивна технічна думка торкнулася й коптильні. За кільканадцять метрів у підземній печі спалюють дрова, і підземним тунелем дим дістається коптильні. А оцей віз із відкидними сидіннями господар вигатав та змайстрував для дітлахів. На возі в малечі значно кращий апетит. А для любителів активного дозвілля облаштовані футбольне поле, волейбольний майданчик, більярд. Власне, все на 3 гектарах селиби Брилів – політ інженерної фантазії та ноу-хау. План проект складають перед зимою. Зима дає можливості, значить, в майстерні працювати над задуманими цими речами. Ви десь таке бачили раніше? Ні, не бачу. Вигадую сам. Тому що це цікаво, не повторити. Головне, не повторити нікого, це цікавіше виходить. А хто вже прийде, подивиться, то може сказати, чи він таке бачив, чи не бачив, чи би догадався зробити. Я не повторюю, і по житті я взагалі і не шукаю ні кумірів, ні прикладів. Сам собі я, як би сказати, і сам собі приклад, і сам собі хазяїн. Оця конструкція все-таки, мені здається, що вона настільки багатофункціональна, що нею можна замінити цілий дійсно комплекс. Тут є все, що завгодно, мені здається. Чи вам вона здається вже досконалою? Чи ви як інженер хочете сюди ще щось зробити? Ну ні, ще буде вечірнє освітлення, її не вистачає. На даний момент вечірнє освітлення. Того, що так, день прийшов, а коли в мене задумка є, щоб світилося, значить, різнокольоровими. Я вже зробив розбивку фундамента на ексклюзивний маленький міні-домик, який буде вже там багато механізмів, де буде в'їжджати каретки, заїжджати. Там буде цікаво, вже зараз зібрав свій матеріал, просто ще часу не вистачило, а вже всі комплектуючі я вже зібрав. Тільки лишилося зібрати. На це піде, щоб зібрати цю конструкцію, піде, мабуть, десь днів 20-25. Скажіть, для вас отаке поле діяльності, воно вас тішить взагалі? Мені здається, що ви зараз саме в тому середовищі, яке вам дуже подобається. Ні, звичайно. Чим якби далі, тим цікавіше. Тому що ще в мене є такі задумки, яких я теж не бачив, і хочу їх якби відтворити. Відтворити, і воно буде гарно. Подобається вам все те, що ви от робите? Ну так, да, задоволенням. Це роблю задоволенням. Не вистачає просто годин в добі. Я стою дуже рано і пізно лягаю. То... Чи оцінюють це ваші відвідувачі? Відвідувачі оцінюють, да, оцінюють. Приходять, їм теж цікаво. Дивуються? Дивуються. У цих господарів, окрім невичерпної фантазії та надзвичайного працелюбства, є ще одна велика перевага – природа, якою хочеться милуватися, бо від каньйону над річкою Тарнавка неможливо відвести погляд. Коли в усіх садибах, про які ми вже розповіли, справи йдуть за усталеними і роками напрацьованими схемами,
то в селі Сутківці Ярмолинецького району все тільки починається. Сільський зелений туризм там лише у зародку. Але автори ідеї перетворити село на туристичний центр у правильності своїх намірів не сумніваються. Чи вдасться це їм, хто знає, але дуже хочеться в це вірити. Ідея розвивати зелений туризм у Сутківцях належить місцевому бібліотекарю. Прогресивна господиня книгозбірні сама перейнялася цією думкою і заразила інших односельців. Та ще й так, що ця думка просто витає в повітрі над Сутківцями, бо односельці бібліотекарки повірили їй та в успіх справи. Якщо ви сьогодні приїдетеся нашими краєвидами, ви самі переконаєтеся в тому, що Сутківці приречені на те, щоб зелений турист тут розвивався. Так вважає вже чимало сутківчан, яких надихнула бібліотекар Іванна Іванівна. Вона самотужки розробила концепцію розвитку туризму в Сутківцях, виготовила буклети, путівники, активно заходилася розповсюджувати рекламну продукцію в мережі інтернет, бо вважає, сучасний бібліотекар – не пасивний заповнювач абонентних книжок читачів, тому бере участь у всіх можливих конкурсах та курсах підвищення кваліфікації. Звісно, наскільки їй дозволяється робити численні сотки городу, дві корови та решта домашнього господарства. На стезі професійного самовдосконалення жінка досягла успіхів і захопилася ідеєю перетворити своє село на пункт у маршруті і українських, і іноземних туристів. У нас є що показати туристам, у нас є церква, у нас є руїни замку, у нас є цілющі джерела, у нас є мальовнича природа, прекрасні ландшафти. Взагалі Сутківці – це таке чудове таке місце, яке може привабити не тільки наших туристів, а й іноземних туристів. У нас часто приїжджають такі люди. А бібліотекаря ж стати ідейним натхненником односельців у сфері розвитку туризму наштовхнули місцеві пам'ятки архітектури. Вони дійсно старовинні, унікальні, але про них треба дбати. Навряд чи вже цього літа хтось із українців зможе відпочити у Сутківцях з усіма зручностями, передбаченими правилами зеленого туризму. Але досвід усіх підприємців, які вже твердо стоять на своєму клапті землі, дозволяє припустити. Коли дуже чогось хотіти та не опускати рук, усе вдасться. До зустрічі!